Так, що це тут у нас? Невже приїхала рідна посилочка з Міст-Експрес? Що ж, друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. З вами Герман Демидов, і сьогодні я отримав нашу першу посилку з України. Служба Міст-Експрес люб'язно доставила цю посилку в Канаду. Давайте подивимось, як це працює, і я вам розповім, що для цього потрібно і скільки це коштує. Що ж, друзі, відправили нам посилочку. Дуже просили, щоб її знімали. Точніше, речі, які всередині знімали, фотографували. Частину речей ми знали, що будемо відправляти, частину вже вирішували в онлайн-режимі, так сказати. І ось 23 травня була відправлена посилочка з України службою Міст-Експрес. І сьогодні у нас 12 червня. І посилочка дійшла за 21 день. Тобто 3 тижні, як вони і обіцяли. Міст-Експрес робить накладну, де вказує опис, вагу, кількість і вартість товару. Тут у нас сказано на майже на $200. Першочергово, звичайно, все залежить від коробки, від об'єму. Як бачите, це коробка нової пошти, велика. Вказується, що 10 кілограм. Вибачаюсь, 30 кілограм повністю, 10 – це половина. Пакували посилочку спочатку в меншу коробку. Прийшлось на місці перепаковувати. Тим не менш, взяли трошки більше за ціну. Спочатку нам порахували, що вартість такої ось здоровенної коробки, як бачите, буде коштувати 6 тисяч. А на місці перерахували вже на 8 тисяч гривень. 8 тисяч гривень – це приблизно 200 з чимось канадських доларів. Якщо ви працюєте, я думаю, це пів тижня, декілька днів, може тиждень вашої роботи, в залежності від того, ким і де ви працюєте. Але багато речей тут простіше, можливо, легше відправити з України, ніж купити тут. І це буде в будь-якому випадку дешевше. Ми замовили трошки наших туристичних речей, трошки нашого одягу, і тепер маємо пак. Покажи нас туристичний шкаф, будь ласка, Анечка. Ми тут зробили таку полицю. І у нас тут все наше туристичне обладнання буде. Тому що зараз, як бачите, його небагато. Наші наплічники, килимки, намети, спальники, трохи пальничків. Але, думаю, згодом розживемось вже більш якісним і улюбленим туристичним обладнанням. Також окремо скажу, що замовляв з Аліекспресу дворники. Я не знаю, як це буде українською. Штуки, які миють скло вашого авто. Перевірив по марці авто, по року авто. Йшли вони майже місяць, на жаль. Але ціни в 2 чи 3 рази дешевше, ніж в Канаді. Подивимось, як вони себе покажуть, але такий самий пакуночок сьогодні прийшов прямо під двері. Так як у нас приватний будинок, я думаю, він приходить під двері, в квартирах, в апартаментах, скоріш за все, приходить в хол першого поверху, що дуже зручно. І вам приходить смс, що сьогодні ви отримали пакунок. Круто! А ще, друзі, хочу показати вам сумку АТБ, яка подорожує більше, ніж декотрі люди. Вона була в багатьох лісах, походах, річках і горах України. Тепер приїхала в Канаду. Випадково. Це не спеціально, я думаю, але ми в ній носимо наші туристичні чашечки-мисочки. Гамачок український. До речі, рекомендую, хто знаходиться в Україні, має можливість замовити. Levitate. Охрененний український виробник. Як бачите, він робиться з 18-ти, зроблений з пластику, і десь в нього прям вказана є етикетка, що з 18 перероблених пластикових пляшок
виробляється такий чудовий гамак з чехлом, тобто вам потрібно його тільки розпустити, тут одразу дві стропи, ви їх прив'язуєте між деревами, і нічого не треба знімати, цей чохол вже пришитий до гамака, просто супер легкий, супер зручний, супер крутий. Всі, хто на велосипедах чи в туризмі, багато хто бачив, користується саме такою фірмою, тому що себе зарекомендувала за купу років, багато кольорів є, просто реально рекомендую, друзі, подивіться, кого цікаво. Трошки туристичних речей, наш казанок похідний, мій JetBoil, це явно дешевше замовити, ніж мати тут новий. Що ж, друзі, розпакували цілу коробку, досить приємні відчуття, досить приємні спогади від речей, про які вже забув, на які вже не очікував, а вони приїхали. Трошки вам показав, трошки особистого. Ось ще одна мотивація приїхала мені для того, аби навчався і здавав тут на категорію 6, це мотокатегорія. Це моя мотокуртка, яку я дуже обожнюю, обожнював і обожнюю в Україні. Зараз потеплішало в Калгарі, багато мотоциклістів виїжджають, і я прям дуже хочу доєднатися до них. Я знаю, що для цього потрібний час, багато роботи, аби здати курси, аби пройти екзамен, мотоекзамен. І вже потім думати про свій мотоцикл, збирати на нього гроші, оцінювати, купувати. Тобто це великий проєкт. Як знаєте, канал не дарма називається Project Kanda, тому що я обожнюю проєкти. Якщо подивитись, то можна побачити, що всі свої бажання, цілі я розписую саме в проєктному варіанті. Розписую, що потрібно зробити, які відгалудження, і крок за кроком досягає своєї мети. Саме тому я створив свій канал Project Canada, і саме тому я хочу ділитися своїм досвідом переїзду в Канаду, своїм досвідом оформлення всього необхідного, пошуку роботи, пошуку житла. Саме це ви можете знайти на каналі. І той факт, що в мене досить таки успішно виходить, мені здається, каже про те, що такий проєктний підхід, він працюючий, він допоможе вам заощадити час, гроші, деколи і знання. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, будь ласка, залиште комент під цим відео, як ви думаєте, 8 тисяч за посилку в 18,5 кг, це багато чи не багато? Як ви думаєте, за скільки ці гроші можна заробити в Канаді, тобто за скільки окупиться ця посилка? І буду дуже радий всім іншим вашим коментарям, лайкам, підтримки. Це допомагає розвивати мені мій канал і розвивати мої здібності в монтуванні, в зйомці відео. Тому, друзі, дуже вдячний вам за підтримку, дуже вдячний, що дивитесь мене. І до скорих зустрічей. Побачимось.